Гроші конче потрібні на лікування сина. Кілька місяців дніпрянка Світлана Павлова поневіряється по кабінетах виконавчої служби. Говорить, там зависли аліменти, які з пенсії перераховує на сина її колишній чоловік. В обласному управлінні пенсійного фонду кажуть, гроші пересилають. Натомість у виконавчій службі клеють дурня. То виконавець хворіє, то комп'ютер зависає, то радять запастися терпінням і очікувати виплат найближчими днями. На сьогодні родина не отримала вже практично 7 тисяч гривень, а вони так необхідні на медпрепарати для Вані, у якого тяжка імунна недуга. У ситуації розбиралася наша Ольга Величко. Дніпрянка Світлана вже другий місяць чекає на аліменти. Їй із жовтня не надходять гроші на 9-річного Ваню. Мати вже неодноразово оббивала поріг виконавчої служби, аби дізнатися, у чому проблема. Мене не захотіли прийняти. Исполнитель, который вот за нами закреплен, его не было. Он в последнее время постоянно на больничном. Трубку он не берет. Сама служба исполнительная, рабочие номера все не рабочие. Світлана з чоловіком розлучилась років 10 тому. Спочатку гроші на сина вираховували із зарплати колишнього чоловіка. Наразі батько Вані військовий на пенсії, тож з неї мають автоматично перераховуватися аліменти. То з бувшим мужем ми спілкуємося, звісно, по поводу дитини. У нього ежемесячно, тобто йдуть в один і той же день, практично, плюс-мінус, там, ну, за счет вихідних, там, 5-го числа. Эти, ну, вычеты идут, то есть он их видит. И точно так же пенсионный фонд предоставляет полностью всю информацию, что вот вычеты, вот, пожалуйста, вот перечислены, вот счета, вот то, что деньги зашли, что они там. У головному управлінні пенсійного фонду Дніпропетровської області роз'яснюють, відрахування проводять згідно з документами, які передає Державна виконавча служба. Перераховуємо кошти на розрахунковий рахунок, відкритий в Державній виконавчій службі, або рахунок, який вказується в постанові, винесений приватним виконавцем. А далі вже ці кошти приватний виконавець або Державна виконавча служба перераховують особі, які вони призначаються. Понад 3 тисячі гривень щомісяця. Такий розмір аліментів на Ваню. Для Світлани це суттєва сума. У хлопчика тяжка хвороба Крона. Це інвалідність, це постійне, це імунне захворювання, тобто коли клітки твого організму самі ж тебе атакують. Дитина щодня ковтає жмені пігулок та спецсумішей. Щомісяця на препарати потрібно щонайменше 15 тисяч гривень. Одна банка модулена хватає на 2 дні. Препарат вот Пентаса, вот лекарство, которое он вот это вот принимает точно так же на постоянной основе, то есть он стоит в районе 1300 гривен. То есть здесь 50 таблеток, то есть вот мы 4 раза в день обязательный прием у него. Світлана каже, простіше назвати, що дитині можна їсти, ніж які продукти під забороною. Про всі смаколики та улюблені страви хлопчику потрібно забути. Пельмені. А що ще ти хочеш? Пельмені. Пельмені – це наше любиме. Тож де саме загубилися гроші, які так потрібні на лікування хлопчика? У Шевченківському відділі виконслужби Світлана повсякчас отримує незрозумілі пояснення. Тож у жовтні жінка написала запит на ім'я керівника установи. Однак і це звернення теж проігнорували, каже Світлана. Не отримали офіційної відповіді і ми. У виконавчій службі від коментарів на камеру відмовились, але в телефонній розмові пояснили. Гроші не надходять до адресата через технічні збої, і жінка найближчим часом їх отримає. Натомість Світлані вдалося нарешті додзвонитися до виконавця. Збору виплат, якби, це буде після 3-го числа. Чому? Після 3-го числа? Нам зараз не можна розпоряджені робити, так. Тому що не можна розпоряджати гроші. Яким образом це мене має касатися? Ну, у нас зараз ноябрь місяць закінчується, за октябрь теж виплати не було. Ну, ніяк, в общем, ну, буде після 3-го числа. Чи отримає Ваня аліменти чи обіцянки цяцянки? Відкритий продовжує слідкувати за перебігом подій. Ольга Величко, Сергій Макаров та Володимир Туркулець. Open News, телеканал Відкритий.